Ну, зараз всі зе-блогери вважають, що він же ж, Зеленський у нас же ж оце три бо. Бо не втік, бо не здав, бо не знав. От він зараз в іпостасі, бо не знав. От, і вони про це будуть говорити. Ну, виходить, що і НАБУ не знав. НАБУ не знав. В що я не дуже вірю, тому що я думаю, що є люди, які спеціально повідомляли, да? Ну, от, умовно, якщо проти мене вводить санкції будуть за гроші, то я здам це всім, кому не лінь. Якщо це за мною ганяється з СБУ, я здам конкуруючим фірмам, да? Там ДБР, в Генпрокуратуру, в Нацполіцію, звісно, в НАБУ і САП. Звісно, в першу чергу треба стуканути ще і європейським союзникам, тобто нашим антикорупціонерам, як воно і було, да? Тому виходить, що там Шабунін знав, а НАБУ не знало. Ну, якось дивно. І для мене це дивно. Так само, як дивно для мене, ну, при всій повазі за те, що вони зробили оцей Міндічгейт, для мене подив викликає там, що, а де ж позови, де ж підозри Єрмаку, ми ж її так і не побачили, да? Де підозра Умєрову. До речі, там, типа, скільки ж Умєров буде ховатися, він там на переговорах, а в Україні ми його побачимо, він взагалі весь цей час був десь в Україні, чи не було його? Чи ми його і тут і не побачимо? Да? Ні, він приїжджав декілька разів, але дуже швидко. Знаєш, мені казали, що він дуже мало часу знаходиться тут, бо в нього велике інтенсивне спілкування там, ну, наприклад, з тим же самим ФБР та іншими структурами. Ну, щось треба вирішити, мабуть. Я вважаю, що це першочергове для нього. Можу помилятися. Ні, я так думаю, що якраз оце воно і є. Що вони мало з'являються тут, тому що бояться, що прибіжуть з підозрою, да, і там, і що тоді робити, як тікати. Знову так, як Міндіч десь на таксі, чи, ну, хто знає, як вони там, типа, ноги ділять, або ховатися, як Баканов. Де ж Баканова теж ж не можуть знайти, Єрмака не можуть знайти, і теж ж якби офіс Генпрокурора. Слушай, я вибачаю, Єрмака вже знайшла Українська Правда, Міша Ткач анонсує розслідування завтра або сьогодні, або завтра воно вийде, але питання в іншому, а чому не можуть знайти Баканова? Охороняє його Альфа, СБУ, Зеленський з ним спілкується, ну хай передадуть через Зеленського, що його запрошують на ТСК. Як ти думаєш, а чому він так боїться не приходити ТСК? Ну йому ж, він же вважає себе порядною людиною. Хай прийде. Єдине, що, мабуть, в мене підозра, що він знає, що там будуть якісь відео, і йому поставлять запитання, а що це на них? І йому треба щось відповідати. Може, тому він не приходить? А може, просто в нього ще шпаківня не дороблена? От він доробить шпаківню і 100% прийде. Я думаю, що і тому, що вони не знають відповіді, це перше. І друге, вони думають, що розсмокчеться. От, що воно ж може пройти як беременність, да, там, типу, от раз і розсосалась. І вони дійсно на це сподіваються. Це в психологів спитайте, загальнолюдська риса в багатьох людей, ну, там вийти тут вже навіть не з зони комфорту там, понятно, нема, але із зони хоча б мінімального, да, от я в доміки, Баканов от сказав, як ото діти, коли щось їм не подобається, да, там в дитсадкового віку, вони кажуть, я в доміки, все. І от він зараз в доміки, і типа не трогайте мене, і думає, що ну воно ж якось десь пропаде. Тобто це людська психологія. Але йому ніхто з дорослих не може підказати, що Ваня, не розсмокчеться, в доміки не заховаєшся, що треба все-таки приходити і розказувати, тому що ти ж тільки усугубляєш. Але так веде себе він і Зеленський. Мало того, політтехнологи правильно Зеленському і розказують, що якщо вам не подобається проблема, її вам смикають, да, то її можна замовчати. Ну, типа, не було цього. Або знецінити. Ну, собственно, як Міндічгейт, ми пам'ятаємо, 10 листопада почався, а 12-го ввечері, аж тобто в суботу вже, в середу ввечері, 12 числа, Зеленський сказав в відосіки своєму про нього, як про, між прочим, на останньому місці. От у нього було 6 тем, і от він по 5 темам сказав, ми от потужно
тут, незламно тут. Ну, і там щось там НАБУ, ну, желаю йому удачі, щось типа такого він сказав, да? От, тобто знецінення самої теми, там, типа, що ви докопалися, у Вані Баканова дійсно, він шпаківню робить, там, типа, що там на синичкам переждать війну, там, тому це важлива річ, а ви тут, блін, про якісь фоточки, якась ТСК, там, типа, блін, чудак ділом зайнятий, а ви тут, блін, своїми, там, як ото в анекдоті про Вовочку, Мар'я Івановна, мені би ваші проблеми, да? Ну, от, так оце приблизно так тобто це і психологія, і порада політтехнологів. Але є одне але, що рано чи пізно це суспільство набридає. І це, якщо б як разова акція, то да, можна там, типа, проблему або замовчать, типа, що, скандал з Бакановим? Так ми не чули про це. А що там? Ну, така хтось займається. Тобто це одна версія. Друга версія, там, типа, я бажаю удачі всім органам антикорупційним, флаг в руки, барабан на шию, но не на камеру кажу, зробіть біг на місці. Біг на місці, шукайте Єрмака, ах, Ткач уже знайшов, ну, от гадство. А так би б шукало б НАБУ, його шукало і не могло знайти. Тому що це називається біг на місці, коли по просьбам на камері ми кажемо, що ми дуже швидко шукаємо. Та дивіться, паралельна ж реальність оцього Петрова, да, який там був заброньований, гадство руського агента забронювали на національному меморіальному кладовищі. Да. От, ну, цинізм зашкалює. І виходить теж, ось виходить, коли там була оця Калмикова, міністр, каже, ми проводимо слідство, внутрішнє розслідування. Так що там проводить? Ви гляньте наказ, чиїм наказом він призначений. І спитайте у цього там, як цього штріха. На підставі чого? Да, тобто ви його призначили і чому там, типу, ось викличте його, наказ ваш, підпис ваш, там на підставі чого ви призначили. Ну, відповідай. От, був якийсь конкурс, якщо не конкурс, то де він прийшов, він написав заяву, у вас не було інших варіантів, там, да, там, типу, кадровий голод у вас там чи що, ну, і хай там він вже відмазується, але вони кажуть, ми проводимо слідство, це ж з того ж самого, тобто, чи не бистро я біжу. Це так само, як ми там готові Баканова шукати там і місяці, 2-3, і теж, як в тому совєтському фільмі, там, типа, телегу за день сделай, а за 2, та и за 2 сделаю, там, типа, а за неделю, барин, там, типа, тут помощник нужен, да? Так, Формула любви, формула кохання, дуже гарний фільм про графа Каліостро. Багато було смішного там, але дивись, ти коли кажеш, що дехто не помітив, наприклад, Зеленський не помічає Баканова, не тільки Зеленський не помітив Баканова, наприклад, Українська Правда не помітила цей кейс з скандалом, якось дивно, більше того, Українська Правда, от якось Єрмака помітили, а Баканова не помітили. Я дивлюсь, Українська Правда, до речі, зараз дуже лояльна до Буданова, і про Буданова вони пишуть, або дуже Віктор, Українська Правда протягом 2 тижнів видала 2 комплементарні статті. Перша про Буданова, друга про Федорова. Ці комплементарні статті – це результат якісних призначень, аванс на майбутнє чи щось інше? Це кампанія. Це вже кампанія і залучають людей, ну тут можна домовитися або з редакцією, щоб редакція дала редакційне доручення, або домовлятися з журналістами. І мотивувати журналістів якимсь чином. Тобто 2 путі є. Можна і так, і так. Ну, там ще варіант не з редакцією домовлятися, з власником. Але, бач, якщо це помітили незалежно і Бобиренко, і Береза, то воно так і є. То, що ми побачили, що ну, дуже здорово розціловують. Мало того, а проти Залужного інформаційна атака. І як це я розцінюю? Я розцінюю це як початок виборчої кампанії. Однозначно. І ніяк інакше. Тобто люди почали гратися у вибори. І тут очевидно, що якщо ви починаєте грати в вибори, да, ви будуєте якусь стратегію, ви визначаєте, тобто будуєте електоральне поле. Хто основні з нашого боку, які основні у нас опоненти, яке електоральне поле і які перетікання. Це те, що ніколи, от коли нам соціологію публікують, нам ніколи не розказують про метод перетікання. Тобто, умовно, я хотів би сказати, що
досліджуємо, що там, наприклад, якщо вибори відбудуться на найближчої неділі, там за кого ви проголосуєте, і йде цілий прайс, да, там 15 прізвищ. Понятно, розльоти страшні, тому що тут є. І ми ж насправді не знаємо, що там, типу, а буде там, наприклад, і міряють і Зеленського, і Буданова, да? А потім там, типу, ага, у Зеленського 25%, у Буданова 10%. Але як потім будановські 10 перетікають в другий тур між Залужним і Зеленським? І хоп, і ай-яй-яй, а тут страшна річ. А всі майже від Буданова перетікають куди? Залужному. І тому Зеленський вступив в тандем з Будановим. Зеленський і Буданов зараз на дану хвилину тандем. Чи це збережеться? Не знаю, не факт. Тому що, знаючи Володимира Олександровича, йому може все-таки дуже сильно не подобається, що у Буданова рейтинг там або рівень довіри не падають, або рейтинги можуть навіть зростати, да? З огляду на те, що навіть Українська Правда, щоб посіяти сумнів серед розумних, що кажуть, от, пішов Єрмак, прийшов Буданов, і порядка в Офісі Президента стало більше, щоб ми, зробили висновок, все-таки Буданов хороший варіант. А Буданов і Зеленський визначаються, хто із них піде. І тепер я би на місці політтехнологів не став би міряти їх в одному прайсі. Тобто, і ще раз, я краще б зробив два. Тобто, в одному листі, за кого з цих будете голосувати. І наводимо перелік прізвищ, де є, наприклад, тільки Зеленський, а потім кажуть, а якщо буде отакий варіант, за кого тоді проголосуєте? І тут є тільки Буданов. І тоді так мірять. До речі, я би ще й третій, наприклад, там, типа, а якщо в третьому списку, то що в перших двох був і Залужний, і Порошенко, а умовно, а в третьому тільки Залужний без Порошенка. Або там, типа, без Білецького. Ну, тут той варіант, коли можна там, ну, щоб не втомить, звісно, щоб інтерв'юер не втомив людину, то тут не можна ж там безкінечні варіанти, але принаймні можна поміряти, що отакі, отакі, ну принаймні по основним 4 фігурам, да? Залужний, Зеленський, Буданов, Порошенко. То що всі решта там набирають умовно менше 10%. І помірять їх, помірять в такій конфігурації, в такій. Причому не мірять Зеленського і Буданова, тому що зараз це тандем. І тоді, і я думаю, що вони вже й поміряли, і вони бачать розкладець, да, там, типа, а хто тоді виходить в другий тур, як ідуть перетікання і так далі. Звичайно, я поки що стверджую, що Зеленський сам хоче йти, а Буданова вмовив бути якби, ну, другим, пообіцявши йому там щось там прем'єрство чи щось, ну, що він буде, чи потім ще 5 років Зеленський, а потім уже Буданов, да, будуть готувати. Можливо, такий варіант. Я не знаю, як Буданов зголосився, тому що для нього це, він підіпре зараз рейтинги Зеленського. Вони перестануть падати, це однозначно. От, ну, принаймні на якийсь час, до нового корупційного скандалу. Але ж ми розуміємо, що Буданов свій рейтинг може занапастити. Знову ж, все залежить від того, Буданова кинули на найважчий відрізок, на завершення війни. А якщо завершення війни не буде? А якщо буде, ну, не по нашим цим. А як вони будуть продавати, якщо навіть заморозка, умовно, там з весни почнуть до літа заморозяться і на осінь треба виходить вибори? А як продати, Борислава, а як продати перемогу? Як от те, що Зеленський, який казав, я би Крим не здав, я би здох не здав. А чого ж ти здав тепер Сєвєродонецьк, Бахмут, фортеця Бахмут, сам же ж пісню придумав, да? Скадовськ, де ж це все? От, як же ж там, з Покровська наші, кажуть, виходять. Володимир Олександрович, це ж, ну, точно не перемога, тому що Лобановський казав, що результат на табло. Бо будуть продавати як перемогу, що ми встояли як незалежна держава. Да, це так, це да. От, і будемо казати, але, ну, результат на табло, хто окупував чию територію, да, тобто росіяни там можуть продати собі перемогу, вони там зробили дорогу в Крим, там ще щось там, от, типа, вони можуть сказати, що тепер ніхто не буде бомбити Бомбас, там, типа, все, Донецьк не в опасності. От вони можуть продати, Зеленському буде важко продати перемогу, і Буданову, то що це ж Буданов же ж там на переговорах був. О, і тому, да, і до речі, а останні 2 його заяви,
і вчорашня, і сьогоднішня Зеленського дуже класно він говорить. От вчора ж він сказав французькому телебаченню, що ми і він сказав, буде мир. Да? Там, типа, що протягом року буде мир. І не уточнив, це все-таки він мир вважає, чи заморозку він французам просто, щоб дуже сильно там не напрягати їх, він має на увазі під миром просто припинення вогню, заморозку. Окей, можливо, там ти і французами маніпулюєш, хоча це маніпуляція, тому що мир і перемир'я – це різні речі. І тільки простачкам можна там підсунути одне замість іншого. Я, наприклад, цього там, типа, мені ріже слух. Який нафіг мир? Мир буде, коли ми в Керчь займемо. От, коли там, типа, наші воїни друг другу будуть казати ту пісню ще дурну росіянську глупу. Ти був в Керчі? Не був, так молчи. От будемо в Керчі, там тоді поговоримо. От, в українській Керчі, да? От тоді буде мир. А поки що тільки заморозка конфлікту. Але друге, що він сказав, що можна, ну, і це ж ми ж завершимо війну дипломатичним шляхом. Фіга собі, там, тобто ти думаєш, що Путін тобі так от просто віддасть. А друге, що він заявляє сьогодні, що якби після війни ми будемо займатися відбудовою. Тобто таким чином, я хочу на цьому акцентувати. Це те, що мало хто помітив, а навіщо він так сказав? А тому, що йому політтехнологи сказали. Просто я кажу, от як політтехнолог, я би порадив Зеленському. Це називається позиціонування, да? Позиціонування наше якби на майбутнє. Тобто ти всім своїм видом показуєш, що залишаєшся після війни. Тому що кажеш, ну от, ми будемо ж займатися відбудовою, це ж мається на увазі відбудова ж після війни. Ага, тобто Зеленський буде займатися відбудовою. Сьогодні він каже, я зробив доручення Федорову. Сьогодні таке взагалі маніпулятивне дуже. Доручення Федорову, що ми переходимо з мобілізаційної армії на контрактну. І він ляпнув кілька єресей. Перша єресь там, типа, що 800 тисяч армія – це для дураків. Тому що 800 тисяч армію Україна не потягне розориться. 800 тисячна армія була у росіян під ружьом. У них то була 1 200 000, у них армія указом президента, гранична чисельність. У нас це прерогатива Верховної Ради, вона просто цього не робить. А щоб ми не говорили про Путіна, він, звісно, урод рідкий, але у нього все юридично підточено. Да? Тобто, якщо нормативна база підведена під все. Тобто, має бути гранична чисельність вооружених сил Російської Федерації. От вона зараз 2 мільйони, але в тому числі вооружених 1 мільйон 568 тисяч. І це указом президента визначено. Тобто у них 1,5 мільйона армії. На початок вторгнення у них було всього 1 100 000 з чим-то, там, під 1 200 000. В тому числі вооружених строю, без всяких пекарів, аптекарів, там, в госпіталях, ми розуміємо, да, викладачів в закладах вищої освіти, вони ж теж в системі Міноборони, але вони не під ружьом, да, там якась тітка хімію викладає умовно, да, от, вона числиться в системі Міноборони або в воєнкоматі писарем, да, працює хтось, але вона гражданська, а всього там під ружьом у них було десь 800 з чим-то тисяч у росіян, і 800 тисяч у нас, просто сказати, наша економіка впаде. Хіба що, може бути варіант, що європейці психануть і скажуть, давайте 800 тисяч держать, хай Путін 1,5 мільйона держить, через 3 роки без любої війни у нього буде колапс економічний. Просто він не витягне цю армію, тому що я нагадую, що найбільша армія світу в Сполучених Штатах 3 мільйона. В Китаї 2,2 мільйона. Вся армія. Яка Україна і який Китай, які демографічні можливості? І 800 тисяч армія. Да, з мобілізаційним резервом може бути навіть більше, можливо і 1 мільйон, але ніяких 800 тисяч. І от Володимир Олександрович на голубому глазу чеше таке, і хтось же ж киває, думає, да, це хорошо, але це буде контрактна армія.
От, і він каже, що ті, хто захочуть підписати контракт, ми будемо платити багато. І він оце говорить як у майбутньому часі, що коли закінчиться війна, я лічно там буду там, типа, контрактною армією займатися. А я хочу сказати, Володимир Олександрович, а я лічно хочу, щоб коли заморозиться конфлікт, місяць був на створення якісного законодавства по виборам президента і виборам Верховну Раду один раз поза виборчим кодексом. Місцеві вибори можна по виборчому кодексу буде проводити. Але вибори президента, тобто від дати заморозки, ЦВК дається, ну вже вони мусять внести, Верховна Рада місяць для прийняття цього разового законодавства, і потім 2 місяці, ну хай 3, 90 днів на вибори. Тобто, виходить, що Володимир Олександрович, через 120 днів після заморозки конфлікту я вас в Україні бачити не хочу, а якщо в Україні, то за ґратами. Все, не хочу я по-іншому. А він нам каже, і оце уловка, коли він каже, а я буду після війни займатися цим. Тобто він в наш мозг вносить що? Що я буду. Ні, Володимир Олександрович, тебе не буде.